Скажемо слава нашому Господу. Як брати казали, за те, що по своєму великому милосердю Він дарував нам бути пред лицем Його в цей ранковий час, слухати Слово Його. Як казав свій час Давид, що він через це отримував велике надбання, велике багатство, тому що він отримував Слово. Саме цінніше, що є, можна сказати, для людини, тому що сказано, що не хлібом одним буде жити тільки людина, але всяким словом, яке висходить із уст Божих. І на самому ділі, якщо Бог скаже, воно так буде. Написано, повелів великій рибі, і та риба пішла і зробила те, що Бог сказав, поглотила того Іону, а потім знову його висадила на берег. Слово Боже, йому покоряється все. Слава нашому Господу. І я так коротко хотів би звернути увагу на декілька місць писання. І перше місце писання буде із книги «Повторення закону». Це буде 30 розділ, 19-20 віршик. Коли в свій час народ ізраїльський виходив, і вже він вийшов, і там потім вони приходили біля тих двох гір, і Бог сказав Моїсею, повелів, щоб Моїсей сказав майбутність народу Божого. І запропонував Божому народу робити вибір в своєму житті. Я так і, думка в мене така була для проповіді про наш вибір, тому що ми щоденно маємо в своєму житті, не один раз вибираємо, маємо вибір в тому чи в іншому. І ось Мойсей постав, розказав все Божому народу і потім каже такі слова. «Во свидетелі пред вами призываю сегодня небо и землю. Жизнь и смерть предложил я тебе, благословение и проклятие. Избери жизнь, дабы жил ты и потомство твое. Любил Господа Бога твоего, слушал глаз его и прилепился к нему, ибо в этом жизнь твоя и долгота дней твоих, чтобы пребывать тебе на земле, которую Господь с клятвою обещал отцам Аврааму, отцам твоим Аврааму, Исааку, Иакову дать им». Слава Богу нашему. Ось так в свій час Моїсей постав, розказав. Я думаю, що ми всі, читаючи Біблію, пам'ятаємо, дуже багато там читається про благословіння. Якщо ти будеш слухати Господа і так будеш поступати, то де б ти не будеш іти? Щоб ти не будеш робити кругом, тобі буде успіх, кругом тобі буде добре, кругом тобі буде благословіння. І там, коли читати далі, що казав Мойсей, але коли ти не будеш так поступати, то зовсім інше життя буде в тебе. І ось після цих слів Мойсей запропонував Божому народу, що ти вибирай. Ти вибирай, можеш поступити так, можеш поступити по-іншому. Твій вибір. Бог ніколи нікого не принуджує служити йому. А Бог завжди вибирає, або завжди дає вибір людям. І в свій час, коли Христос розказував про свої страждання, розказував про своє те, що він має зробити. І ті 70 учнів, ми пам'ятаємо, вони послухали про Христа. Як це так? Такі жахливі слова. Як це так може бути? Як можна таке слухати? І вони забралися, пішли, вони зробили вибір в своєму житті, вони чули Слово Боже, але вони зробили вибір в своєму житті, і вони пішли, і Христос далі, здається, ну, осталося тільки так маленько в тебе, Христос, 12 біля тебе учнів, і Він до них каже також, зробіть ви вибір. Ви також можете йти, Він не каже, що учні мої, останьтеся при мені. Він їх не, ну, не просить, що будь ласка, я вас прошу, останьтеся, ви ж учні мої, я вас навчаю, я ж добрий Бог, я добрий творець, я добрий пастир. Ні, Він каже їм зовсім такі дивні слова. Ви можете також йти. Якщо ви хочете, ви можете також йти. Але Петро каже, нам нема куди йти. Нам нема в тебе глаголи життя, нам нема куди йти. І я хотів би звернути нашу увагу на те, знаєте, бувають вибір в нашому житті, коли він впливає тільки на життя наше. А буває вибір в нашому житті, коли він впливає не тільки на наше життя, а впливає на життя інших людей, впливає на життя навіть цілої церкви. І я хотів би звернути увагу на один випадок, на один приклад із Старого Заповіту. Ви пам'ятаєте, це в часи Ізраїля, коли Ізраїль виходив і перейшов Йордан, і ось це величезне укріплене місто, і Єрихон. І Бог сказав до Ісуса Навіна, що ось так зробіть, і це місто буде взяте, але ж коли будете брати це місто, то ви все маєте віддати на закляття. І там було так сказано, що усе-все,
Що там знайдете, придайте закляттю. Хай нічого не пошкодує ваше око, тільки там були деякі умови сказані Ісус Навінського народу ізраїльського. І ось після того всього, як зробив Ізраїль, що сказав Бог через Ісуса Навіна, стіни Єрихонські впали і зайшли, місто було взяте. І ми читаємо про те, що там був один чоловік, Ахан, і ось йому полюбилася та гарна одежа сінарська. Полюбилися, ну, ті дорогоцінності полюбилися. І він його взяв, мабуть, ніхто не бачив, може він взяв це все тихенько, і ніхто не бачив, але він взяв його і заховав в себе в домі, в тому шатрі в себе, закопав його, те все. І тихенько, здається, все нормально, ніхто нічого не знає. Але ось після такої великої перемоги, невеличке місто Гай, і там пішли, подивилися, кажуть, людей багато, не треба, трошки людей, пішли ті небагато, декілька тисяч людей на те місто, і отримали поразку, і повернулися додому, і навіть були ті, що загинули в цій боротьбі. І Ізраїль не знає, що сталося, Ісус Навін падає на землю пред Богом, при тому, що Бог сказав, що я благословлю, сказав, що я буду з тобою, я буду тебе прославляти, така перемога, таке падіння стін, величезне місто укріплене взяти, і тут невеличкий город, Гай, і все. І Бог каже, чому ти так робиш, чому ти лежиш, є серед народу Божого те, що не повинно бути. І ось як воно вплинуло, те невеличке, зробив вибір той Ахан. Здається, зробив вибір він, і здається, він взяв тільки що для себе. Але як вплинуло воно на цілий стан Божого народу. І в цілий стан Божого народу, і там було, не пам'ятаю скільки, людей загинуло, і матері, батьки, можливо, дружини, діти бачили свого батька, що ось пішов і не вернувся. Як вплинуло, яка поразка через той неправильний вибір одного чоловіка. Хоча ми читаємо в Слові Божому, він поніс наказання за те, але все-таки вплинуло на Божий народ. Брати, сестри, сьогодні ми багато робимо вибору в нашому житті. І ось іще хотів би сказати про ще один вибір, який вплинув на благословення всієї родини. Пам'ятаєте, один із молодих юнаків, один із молодих людей, такий був Фінієс, і коли народ Божий став робити неправильно, став грішити. І ми читаємо в Слові Божому, читаємо про те, що народ Божий молився, і в той час люди прийшли, один чоловік прийшов і привів з собою ту другу жінку, і вони робили гріх. В той час, коли Божий народ молився, і ви знаєте, в той час, коли це все совершалося, і було відпадіння в Ізраїлі, той чоловік молодий, Фінієс, він піднявся в той момент, і з того служіння він пішов, і він поразив гріх, взявши коп'йо, він поразив гріх. І ми читаємо в Слові Божому, що Бог каже за те, що ось так людина поступила, проявила таку ревність по Ізраїлю, проявила таку ревність по святості Божій, по Богу, то Бог каже за це зійде благословіння, і завжди пред лицем моїм буде стояти муж із цього роду. Брати, сестри, зробив вибір, правильний вибір зробив. І ще пам'ятаєте, іще про одну ситуацію, коли розруха в Ізраїлі, і коли все зруйновано в Ізраїлі, і храмі все зруйновано, і ті люди, які осталися там в Єрусалимі, йдуть до Єремії і кажуть до Єремії такі слова: Єремія, йди помолися до Бога про цей залишок, який залишився. І що Бог скаже, ми те зробимо. Що скаже Бог, ми те зробимо, брати, сестри. Що скаже Бог, ми те зробимо. Це казали люди, впевнені в собі. Це були ті великі мужі в Ізраїлі в свій час. Бачачи те все, я думаю, воно настільки вплинуло на них, що Єремія казав, що Словом Божим, що так буде, не вірили. Але ось сталося, вони кажуть, Єремія, що Бог скаже? Єремія каже, туди, куди ви направляєтеся, не йдіть, а тут залишайтеся, не йдіть туди. І знову люди роблять вибір, стоять на роздоріжжі, куди йти, хочемо туди йти. Але Слово Боже каже, тут залишайтеся. І вони зробили неправильний вибір, ми читаємо, що вони пішли туди, в Єгипет, і забрали з собою Єремію як заложника. Але Єремія каже, Словом Божим, що те, чого ви боялися, воно вас постигне. Брати, сестри, ви знаєте,
Сьогодні в нашому житті ми можемо поступати так чи інакше. Бог дав право, Бог дав вибір нам. Поступати так чи інакше. Одноразу на братерських ми розмовляли, і таке було запитання в нас. І там дві відповіді на те запитання було. І та хороша відповідь, і та свята, і та свята. І ви знаєте, я так взяв для себе із того, із тієї братерської такий, ну якби, урок. Один брат старший каже до нас всіх: брати, коли є у нас дорога, чи якесь рішення питання, і те хороше, то за краще нам вибрати те, що більш святіше. І ви знаєте, я так для себе взяв, і здається правильно, але за краще вибрати те, що святіше. Хай Бог допоможе нам, щоб в нашому житті, Давид казав: направ мене, Боже, подивись на мене, і направ мене на путь вічний, направ мене. Тому що ми часто люди, і дивимося в своєму житті, і ми часто буваємо, спотикаємося, і часто падаємо. Але коли ми в руках Ісуса, коли ми уповаємо на Нього, коли ми покладаємося на Нього, ми не раз переживали в нашому житті, що здається в безвиході, а Бог завжди давав вихід, здається, сьогодні тупік, оцей час тупік. Але Бог проходив якийсь проміжок часу невеличкий, і Бог виводив із того, коли людина покладає свій вибір на Бога: ти щит мій, ти уповання моє, ти надія моя, тоді людина не буде посоромлена. Хай Бог благословить всіх нас, йому слава повіки. Амінь.